7 грудня в ДК імені Бикова пройшов грандіозний фінал першого конкурсу «Чудо-мама-2019». 10 прекрасних учасниць впродовж останнього місяця брали участь в командних конкурсах, виконували домашні завдання, знімали відеоролики, шили костюми, щоб підготуватися до приголомшливого фіналу. Організаторами конкурсу виступили керівник студії Dance House Олена Мережко, хореограф колективу Елеонорушки Злата Гоцька, а також ініціативні мами Краматорська Вікторія Саранкіна, Дар'я Бабич та Ірина Соломашенко. Перший конкурс розпочався із дефіле. Пластика, краса, почуття ритму дали відмінний старт фіналу. Далі були змагання в кулінарії, а конкурс воскових фігур був найочікуванішим для всіх присутніх глядачів. Адже казкові герої, відомі особистості та кінематографічні персонажі ожили на сцені. Творчий конкурс дозволив продемонструвати фіналісткам свою індивідуальність і особливість. Найжіночнішою, найбільш артистичною, душевною, чудовою мамою Краматорська одноголосно була обрана Марина Мушка, яка стала володаркою титулу «Чудо-мама-2019» і отримала корону переможниці ручної роботи. Неожиданно, точно неожиданно. Потом... Дівчатки, підходіть, підходіть. Віце-міс стала Марина Константинопольська, а звання «Інстамама» заслужено отримала Оксана Земєлєва. Приз глядацьких симпатій дістався чарівній Катерині Рженко. Всі учасниці були нагороджені титульними стрічками і призами від спонсорів. Вам, дорогі красавиці, желаю красоти внутрішньої, зовнішньої, в гармонії і ніколи не забувати і не ігнорувати собственних желань. Ми побачили вас такими красивими, такими щасливими. Пускай це щастя завжди блищить у вас в глазах. Загалом понад 50 підприємців та організацій Краматорська підтримали проведення цього конкурсу, який є досить помітним явищем в житті нашого міста. Чудо-мама!